Пів-11 ранку до Волинського адміністративного суду приїхало півтора десятки членів громадських організацій з Новоград-Волинського і СМТ Першотравенська Житомирської області. Анна Муравська четвертий рік відстоює своє право на чисте довкілля. Неодноразово робили перекриття дороги, робили мітинги, пікети, робили акції під стінами фабрики, мали круглі столи у Міністерстві екології разом з представниками з Новограда-Волинського. Олександр Коваленко з СМТ «Першотравенськ» розповів, підприємство систематично зливає стічні води у річку Хомора. За його словами, неодноразово відбувався масовий мор риби. Нині у водоймі її майже не лишилося. Нижче скиду було виявлено в річці ртуть, марганець, цинк, фосфор. Дуже багато чого, почти ціла таблиця Менделєєва була виявлена. Вони говорять тільки, що вони використовують крохмал. А вище скиду – все в нормах, в межах норми. Ви подивіться, що тут робиться. А тут було каміння, тут раки водилися, тут риба водилася. Підприємство, розташоване у Хмельницькій області, несе загрозу й довкіллю сусідньої Житомирської, каже Олександр Навроцький із Новоград-Волинського. Продовжує, стічні води картонно-паперової фабрики знищують не лише рибу, а несуть небезпеку жителям населених пунктів вниз по течії річок Хомора і Случ. На місцевому рівні, навіть в Новограді, заборонили купатися в річці дітям. По якості води так само в нас дуже мало людей, хто ризикує пити з крана воду. Всі зазвичай п'ють бутильовану воду. 5 квітня цього року зафіксували порушення правил очисних споруд. Не здійснювалася аерація в аераційному ставку, що свідчить про неналежну очистку, біологічну очистку. І в кінці кінців це підтверджується результатами вимірювань, інструментально-лабораторних вимірювань. На перше судове засідання у справі приїхали представники Державної екоінспекції Хмельницької області і представник Понінківської картонно-паперової фабрики. У клопотанні про додання до справи третьої особи представника Держекоінспекції Поліського округу суддя Руслан Денисюк відмовив. Підстав, визначених кодексом адміністративного суду щодо залучення саме в даному позовному як представника третьої особи, яка не заявляє самостійних, відсутні. Вони не захотіли долучити екологію Поліського округу, і ми розуміємо, чому вони не захотіли долучити. Тому що екологія Поліського округу привезла ще докази, які були трошечки більш аргументованими, ніж ті докази, які на той момент вже надала Хмельниччина. А в тих аналізах було знайдено миш'як, була знайдена ртуть, був знайдений фосфор, марганець. Там такі складні, страшні хімічні елементи, які сьогодні ми не знаємо, чим ми дихаємо. Представник Державної екологічної інспекції в Хмельницькій області Олег Сліпчук розповів, керівництво картонно-паперової фабрики неодноразово порушувало правила експлуатації очисних споруд, не дотримувалось умов спеціального водокористування, що призвело до екологічної катастрофи. Юрист підприємства називає позов необґрунтованим, а звинувачення – безпідставними та заперечує причетність фабрики до забруднення води. На запитання, чи ефективно проводиться очистка стічних вод, відповів так. Що стосується технічних питань, я не компетентний вам дати відповідь. Заслухавши обидві сторони, суддя Руслан Денисюк постановив представників позивача чітко сформулювати позовну вимогу, а відповідача – надати документальне підтвердження проведення переоснащення очисних споруд на фабриці. Для цього оголосив перерву до 23 липня.